за рік часу «Правда наживо», наш флагманський проєкт, воно стало, як на мене, таким своєрідним пазлом, де кожен має своє місце і кожен знає свою нішу. Годинний щоденний ефір. Ми, напевно, єдині, хто сьогодні у Львові глядачеві пропонує такий формат. Я знаю, наскільки це складно і чим ще унікальний НТА у своїй «Правді наживо» щодня? НТА, в принципі, унікальний. Правда наживо, справді, оця година, це я пам'ятаю, коли вперше я почула про цю ідею години, мене це налякало, тому що в межах регіональних робити насичену, цікаву інформаційну годину, щоб глядачу не стало нудно в якийсь момент, це є складно. Тому що це все-таки місто, яке має свої якісь обмеження. Але, як показує рік, нам це вдалося. Нам це вдалося в першу чергу завдяки людям, з якими ми працюємо. Робота складна і робота насичена. Над інформаційною годиною працює двоє випускових. Це я і Олександр Радченко. Ми змінюємося по тижнях. Так, до нас доєднався Сашко. І це дуже крутий чоловік з своїм баченням. І він приніс в цю інформаційну годину, яка є насичена, він зробив її ще динамічнішою, що потрібно відзначити. Христя, яким є твій ньюзрум, яким є твої акули пера? Наші акули пера, вони є неймовірно працьовиті. Це, напевно, те, що відрізняє цих журналістів від інших, тому що я вже не раз чула, що те, що робиться тут, люди мало де зустрічають, тому що година – це мінімум матеріалів 15, а то і більше щодня. І це іноді потрібно, окрім сюжету, зробити ще кілька матеріалів, і це складно. Олеже, ти для мене, ти людина, яка поєднує непоєднуване, так? Тобі наскільки вдало вдається розговорити в той короткий проміжок часу, я пробувала, це справді дуже складно. Тебе є 5 хвилин на розмову з спікером. І тобі вдається це. Так само тобі вдається робити серйозні і хороші вдалі сюжети в новини. І ти знаєш, дуже часто кажуть, що ведучий, телебачення впускає кожного ведучого, наче якогось рідного, в кожну домівку. І як на мене, це велика відповідальність. Як ти справляєшся з цією відповідальністю? Бо кожного вечора, практично кожного вечора, ти в чиємусь домі звучиш і ти доносиш якусь інформацію. Як бути оцим носієм інформації? Вроді дуже важливо в той момент, коли ти знаєш, хто до тебе ввечері прийде в гості, хто буде твоїм спікером, дуже важливо про це поговорити навіть в тому самому ньюзрумі. Та? Скільки людей, стільки думок. І коли от ми кажемо, що там до нас прийде політик, до нас прийде лікар, до нас прийде там член Батьківської ради Львівщини, та? І є люди, особливо, які навіть в нашому ньюзрумі історія цих людей їх зачіпає. Та? Тобто вони кажуть, от в мене вдома була колись така проблема. І тоді ти собі формуєш той мінімальний список запитань, який ти повинен поставити гостю, аби він на нього відповів, і тоді ти розумієш, що в тому випадку, якщо ти ці питання поставиш, то вся загальна аудиторія широка, яка нас дивиться, зрозуміє, що ти від того спікера хотів почути. Мені здається, що найважливіше не тільки те питати, що тебе турбує, а от слухати, що кажуть навколо. Найбільший виклик, який зараз стоїть переді мною, як випусковим редактором, мені так хочеться говорити про те, про криптовалюти, про якісь нові технології, про машини, які літають в космос. Але водночас, щоразу думаючи про ці теми, я чую журналістів, які розказують про каналізації в будинках, які є ще повоєнних часів, транспорт, який розвалюється. І це такий дисонанс. Це такий дисонанс, коли ти не можеш зібрати докупи ось ці пазли, про які ти говориш, тому що вони настільки різні, але насправді це є наше сьогодення. Воно от таке рязюче, кардинально різне. З одного боку, в нас будинки з старими системами каналізування, а з іншої сторони, в нас люди купують криптовалюту і думають про майбутнє, так, і літають в космос. І це, напевно, найбільший виклик журналістики сьогодення. Поєднувати, не поєднувати. Поєднувати – це все балансувати між тим всім, знаходити істину. Люди нам довіряють. Люди нам ще довіряють. І іноді дуже часто люди до нас звертаються до останньої інстанції. Тому що вони розуміють, що тонна листів, сотні дзвінків, ще більше переписок і розмов чи з чиновниками, чи з урядовцями, чи з будь-якими ланками. Іноді вони безрезультатні. І чомусь іноді, коли приходить камера, диво камера, вона змінює ситуацію кардинально. Унікальність НТА. Цієї години, на щогодини, щодня двоє гостей, мінімум, іноді троє. І що мене
захоплює і що мені дуже подобається, що попри десятки експертів, яких ми поважаємо і шануємо, які дуже хороші і правильні думки і допомагають нам аналізувати непрості ситуації, я обожнюю, коли в нашій студії ми кличемо простих людей. Я ніколи не забуду таксиста, з яким ми говорили про паркування і про проблеми з дорогами в місті. Це фантастично, коли ти бачиш звичайних львів'ян, чоловіка, який щодня перевозить десятки людей, який живе у звичайній багатоповерхівці, який їздить громадським транспортом, наскільки вони освічені, наскільки вони розуміють проблему міста, наскільки вони не просто нарікають, а пропонують вирішення, як наскільки вони аналізують з тим, що бачили за кордоном чи десь інше, про молодих людей, учнів, студентів, які проходять цю студію. І також в них є світлі думки, в них є крутий аналіз. Це, от, наприклад, саме от такі люди мене захоплюють. Любов Хрестьбо, це ж не тільки люди, для яких ми працюємо, та, але це і ті люди, які ми маємо да, давати таке слово. Це вони... попри експертів і депутатів, і всіх решта людей, ти розумієш, що це місто настільки багате крутими і людьми, молодими і старшими різного віку. І мені подобається, що цей формат нам дозволяє кликати тих людей, показувати львів'янам цих людей. І ми просто розуміємо, що все в нас буде добре. Найбільше, від чого я от кайфую в журналістиці, це, власне, протролити, десь помічати деталі. Тому що я взагалі вважаю, що воно дуже додає живості сюжету. От кожна деталь, так? От навіть, зокрема, я собі такі свої приклади згадую, коли я знімав, наприклад, Садовий і Синютка, вони між ними почалися така конфлікт, ворожнеча в плані сміттєвої кризи у Львові. І тоді, я згадую, була така дуже показова нарада, коли вони почали один одному висувати різні докори, так? Ну і настільки було мені цікаво тоді за тими деталями, треба було ловити погляд. І насправді це дуже цікаво людям. От зловити погляд реакції Садового на звинувачення Синютки. В чому одіти, в чому так далі. Чи і так обіграти. Це... І обіграти. Ну це просто. От від цього я, чесно, кайфую найбільше в журналістиці, от щоб помічати деталі. Я знаю, що тобі є чим аргументувати такі закиди людей. Ну а що далі, що є? Бо після твоїх сюжетів насправді дуже значні результати і змінюється світ на краще. Краще і Львів стає кращим. Знаєш, в таких випадках справді тішить, коли твоя робота приносить якийсь певний результат, коли тобі інколи люди дзвонять і просто дякують. Коли ти приходиш, от інколи буває, приходиш на знімання і тобі кажуть, ну, ми не знаємо, чи воно допоможе, ми вже опустили тобто руки. Тобто люди зневірення. Так, таке зневірення, от це не проблема людей, така можна сказати. І коли вони приходиш до них і вони кажуть, ми вже звертались, ми вже не один рік пишемо в міську раду, звертаємося до нашого ЖЕКу, ми вже щось самі зробили, але, наприклад, будинок, ну він просто валиться. І ми просто боїмося, що ми в один день можемо просто опинитися на вулиці. Ну, допоможіть нам. І інколи такі, знаєш, благальні очі, допоможіть. І ти намагаєшся це робити, ти от переживаєш це в собі, розумієш. От ти познімав півгодини, наприклад, годину, і все, а люди там живуть. І це страшно. Як недавно мені подзвонив чоловік з Юрія Липи. Ми знімали в нього, там була каналізація, витікала в підвал, тобто такий сморід, труби просто на ниточках висіли. І коли чиновник каже, ну це нормально, вони ж висять, щоб тримались. І він дзвонить і каже, знаєте, поремонтували, ми не надіялись. А от результат є. І от найбільше мене вражало в тій ситуації, що кожного місяця так виділялися кошти на ямкові роботи. Ну, а ті ямкові роботи, вони самі говорять, це на місяць часу максимум. Вони просто, розумієш, це йшла витрата коштів, дорогу присипали, ну, мінімально там, якби, косметичний ремонт робили. Перший дощ, перший сніг і дорога сходні. Машина проїхала, все, яма знову на місці. Ну, це просто, я задавався питанням, я їх запитував, для чого робити ямковий ремонт? Чому не можна зробити раз, але вже нормально, так? Є ремонт картами, тобто певних найбільш гострих ділянок, які там займають 100 метрів, 200 метрів, 50 метрів, але якісно їх зробити? Немає коштів. Нам і фактично з їхніх відповідей випливало наступне, що краще потрохи витрачати на безглуздя, ну тому що це не давало результату.
А на великий ремонт у нас коштів немає. Ну і це для мене, мені важко було себе зламати, щоб зрозуміти, для чого це робиться, так? Ну і от, власне, вулиця Замарстинівська – це такий найбільший показник у Львові, напевно, бо всі про неї знають, всі про неї чули. Вулиця Шевченка, Замарстинівська. От на Замарстинівській, я пам'ятаю, ми їздили, всі люди не вірили. От для них це було просто на рівні неможливо, що цю вулицю почнуть ремонтувати. Та люди назвали її навіть гетто. Та це просто відокремлено. Під час твоїх зйомок, здається, останніх, хтось комусь дзвонив і казав, от ти не повіриш, що ремонтують ту вулицю. Тобто люди були зневірені, вони вже вважали, ми відірвані від світу, як то кажуть, від Львова, машини об'їжджають і думають, а то вже ту дорогу не ремонтували, не ремонтують, ти навіть подивись, там асфальту майже не було. Та ти розумієш, я беру лінійку, саму звичайну лінійку, ми не виходили десь за межі. Ти міряєш яму лінійкою, а там 13 сантиметрів, 13-14 сантиметрів яму, ну як це? Ну бачите, недаремно ти віддав левову частку свого часу і ти вікав від бола на ті Замарстинівські, але зміни позитивні є і від того, це що... Це тішить насправді. Насправді це дуже тішить і це насправді дуже показово, як на мене, оскільки ви насправді викладалися і вкладалися в цих сюжетах. І я думаю, що завдяки вам Замарстинівську таки почали ремонтувати. Таню, ти в нас, можна так сказати, нескромно гуру спецефірів і подій на спецефірах. З тобою постійно трапляються якісь казуси, смішні, подекуди навіть інколи дивні випадки. Ми пам'ятаємо, як ти включалася з-під НАБУ в центрі. І попри те, що ти отримала поцілунок в щічку від шанувальників, ти продовжила далі говорити величезні цифри. Хто скільки заробляє, хто що має в декларації. Як тобі вдається постійно зберігати оту холодну тверезість і той невимушений тон серйозної журналістки? Ефір насправді, я не знаю, це відчуття, яке неможливо передати. Коли ти знаходишся в прямому ефірі, коли ти розумієш, що кожне слово, яке ти говориш, воно тут і зараз. І неможливо переписати, перемотати, так, якимось чином щось змінити. Все ти сказав, і це слово вже почули. Мені здається, дуже мало людей, так, які не працюють на телебаченні, мають таку можливість говорити і бути почутими тут і зараз. Тому так, дійсно, бувають різні випадки, зокрема, тоді, коли поцілували. Я насправді тоді стояла, от розповідала якийсь текст і бачила так бічним зором цих хлопців, які ходили так взад вперед туди з боку біля мене. І десь на підсвідомості я була готова, що вони підійдуть і поцілують. Тому, в принципі, для мене це не стало якимось таким дуже шоком, можливо, тому і вдалося мені швидко зібратися. Хоча бувають дійсно трансляції, коли ззаді за тобою, так, от в облраді в мене був такий випадок, з тріском закриваються двері. Депутат якийсь розізлився, що журналістка десь там от говорить, заважає. Прийшов, закрив двері. Дуже складно в цей момент не піддатись інстинкту, не розвернутись на цей звук, так? Часом, коли ти десь, відбувається трансляція на вулиці, багато людей, хтось збоку кричить. Важко на це контролювати дуже чітко себе і не піддаватися якимось таким бажанням розвернутись на звук, так, обернутись на світло, тому що, це все помітно, якби це все відбувається негативно на роботі журналіста. Хочеться, щоб людина постійно дивилася в кадр. Ти знаєш, ти вдало дуже згадала про те, що хтось закриває двері і Іра, ти, напевно, чи не найчастіше стикаєшся з всякими втечами чиновників? Тендітна дівчина, яка задає начебто звичайні прості запитання, від тебе постійно чомусь хтось тікає. Невже ці дорослі чиновники серйозні? Настільки бояться твоїх запитань і постійно, чи то пан Пакіш, який тобою фактично закрив двері, що не може не вражати насправді в поганому сенсі того слова, чи пан Забарило, який теж розуміючи, що це журналіст перед ним і задає питання, робить свою роботу, він все ж таки дозволяє собі від тебе тікати. Коли був пан Степан Пакіш, до речі, це різна ситуація, тому що пан Степан, він з нами говорив і потім в якомусь моменті він вирішив просто собі піти. Я пішла за ним, тому що я хотіла почути відповідь на це запитання. Звичайно, людина має сказати, що я маю право не відповідати на ваші запитання. Так, безперечно, ви маєте право не відповідати на наші запитання, якщо ви там простий водій або пересічна людина. Якщо ви чиновник, і я запитую вас про те, звідки ваші статки і чому вони не відповідають вашим доходам, мені здається, тут вже не діє таке право. Тут діє право суспільного резонансу і того, що громадськість повинна знати це. І саме в такі моменти ти йдеш за чиновником, допитуєшся в нього. Від себе можу сказати, що я вважаю його просто хамом, тому що він вдарив мене дверима, захлопнув двері переді мною і вирішив, що ось так він може поводитись, тому що він директор, він начальник. Це
було дуже емоційне інтерв'ю із Григорієм Жиловагою. Григорій Жиловага – це батько Героя Небесної Сотні Анатолія Жиловаги, хлопця із Львівщини, звичайно, простого хлопця, так, який поїхав туди на Майдан і дуже короткий проміжок часу там пробув. І на превеликий жаль, зараз його немає з нами, він наш герой. І до мене в студію прийшов, власне, його батько, ми говорили про те, як іде розслідування. І ось саме цей момент розмови, він не може не вражати. Людина 3 роки переглядала відео з дня в день разом із рідними, разом із другим своїм сином, для того, щоб знайти той момент, коли саме в його сина трапила куля. Він робив це не просто так, не для того, щоб побачити це, так? Він робив це для того, щоб цей матеріал він передати правоохоронцям. Так, або передати правоохоронцям і сказати, що з того кінця летить куля, бо це видно, звідки вона втрапляє, так? Хто стріляв, хто був, свідки. Насправді ці люди зробили величезну роботу, вони 3 роки її робили, аби пришвидшити розслідування. І що вони отримують на виході з цієї ситуації? Слідчий каже їм, так, якщо буде політична воля, буде результат. Ви, звичайно, молодці, що ви це зробили. Немає політичної волі. Просто уявіть, наскільки страшно і боляче людині це почути після тої величезної напруги, в якій вона прожила 3 роки, аби віднайти ось цих кілька секунд відео, так, де видно саме те, що потрібно, аби правоохоронці встановили справедливість. Ну, я дотепер говорю, в мене просто мороз по шкірі, я не усвідомлюю, як таке може бути в нормальній демократичній державі. Ми є львівським каналом, а львів'яни – це люди, яким є до усього діло, так, і до того, що відбувається в столиці і в інших регіонах, але ми маємо лишатися львів'янами, так, і ми маємо з точки зору нашого міста, з точки зору нашого глядача інтерпретувати ті події, які ми, про які ми розповідаємо в ефірі. Ти знаєш, ти дуже влучно сказав за конвейер, і ми от з тобою, спілкуючись, Жанна, вчора говорили про те, що здається, що 2 програми і буде 500-й випуск медичної програми. 498. Як не перетворитись на конвейер? Я переб'ю, вибачте, перед тим, як ми заходили з Жанною в цей ефір, Жанна казала, я дуже хвилююся, кажу, а чому? Та тому, що мій оператор без мене знімає операцію зараз, без Жанни. Кардіохірургії насправді роблять операцію. Багато лікарів мають брати приклад Жанни по відповідальності і відповідальному ставленню до своєї роботи. Ну так збіглося, що пересіклися і операція, і робота журналіста, вона така сьогодні. Але ви знаєте, от власне я не одна роблю цю програму, відповідно командна робота і зміна формату в тому числі, це дуже чудово, тому що рік тому, коли все мінялося, я відверто скажу, я розгубилася, тому що мені здається, що я товчуся на одному тому самому місці. Одна, з'явилися нові люди, з'явилися нові ідеї. Нові виклики. В мене, а я скорпіон за гороскопом, я вправда в це не вірю, але в мене це був, для мене це був виклик відповідати молодості, новим ідеям, азарту. І тому мене темпу, багато ідей, я просто не встигаю їх ще реалізувати, але за допомогою Віталія, я думаю, що ми зробимо. Віталік не дозволить, так, просто тобі скажу, не реалізувати. Він дуже насправді я хочу додати, от коли рік тому це відбувалося, рік тому ІНТА насправді було 19 років, зараз уже 20, новому ІНТА 1 рік, і коли ми прийшли цілою новою командою, Жанна була одна з тих, оцей, ну, це було помітно насправді, але це було дуже круто, тому що ви тоді перелякалися в хорошому розумінні. Ви не закрилися, не сказали ні, давайте ми лишимо все як було. А такі люди на каналі були, які не хотіли змін. Ви хотіли разом з нами зміни розвиватися. Зміни не лякають кожного. Так. Просто хтось бореться з тим, а хтось залишається біля човна. І Жанна зараз абсолютно з відкритою душею, як це зараз модно говорити, можливо, це так банально прозвучить, але це так і є. Жанна з відкритою душею реагує на наші ідеї робити цю програму іншою. Телебачення не помирає, воно перероджується і отримує значно більше можливостей. Якщо раніше це було отримання ліцензії, було купа якихось юридичних і бюрократичних перепон для того, аби бути медіа, то зараз при успішній розкрутці себе в мережах ми можемо напряму давати інформацію глядачеві, так? І нема величезного ланцюжка оцих дозволів, які потрібно отримати. Тому телебачення не перероджується, воно стає просто сильнішим, тому що тепер телебачення може потрапити
потрапляти у телевізори і до своїх глядачів не лише посередництвом антен, величезних башт, які стоять в кожному місті і передають той сигнал. Вони можуть просто у Фейсбуці нас дивитися, так? І ми маємо робити ще більше контенту, тому що тепер глядач вже буде вибирати найкращий контент. Раніше йому просто давали телевізор. Глядач вже ситий, була, і він вже хоче більше. Програма, і він міг подивитися нашу програму лише тоді, коли ми йому її показували. А зараз він може подивитися її через 2 години після її завершення у записі. Тому ми маємо бути готові до того, що телебачення стає кардинально інакшим, і через 2-3 роки, я думаю, ми взагалі забудемо про ті речі, які ще здавалися років 5 тому нереальними, що як без телевізора на кухні. От як можна жити без телевізора на кухні? Та програма, яку, власне, от за допомогою Наталі ми заснували, вона не йшла за попитом глядачів. Так? Ми фактично створювали і створюємо попит, так? На ці знання, на цю інформацію. І, очевидно, бачимо зараз зворотній зв'язок, що нам вдається це робити. І вже тепер починаємо давати, скажімо так, реакцію на те, що люди хочуть чути. Тому я додам буквально кілька слів. Ми цю програму почали, запустили в серпні, тобто фактично півроку вона виходить. Так. І це був якраз початок осіннього сезону телевізійного, і ми тоді обрали для себе такий лозунг: телебачення нового зразка має заставляти думати. І от ця програма «Правова революція», вона в тому контексті дуже добре лягала, та? Тому що ми розуміємо, що теперішній глядач і споживач інформації, і ми би хотіли виховувати свого глядача таким чином, щоб він не тільки споживав те, що йому дають, нав'язують інколи, пропонують, а дивлячись і слухаючи щось з екрану телебачення, починав сам аналізувати цю інформацію, починав думати, щоб в нього виникали правильні запитання, і він намагався шукати на них відповіді. Це не проста робота насправді. Тобто тут не йдеться про повчання когось, тут йдеться про якесь таке стимулювання людей до такого глибшого аналізу інформації з телевізора. А те, що ми залучили до своєї команди людей не з журналістського середовища, для мене також було важливим. Тому що, в принципі, зараз журналісти і телевізійники, і загалом засоби масової інформації, і журналісти загалом стикаються з таким, знаєте, ефектом десь втрачання довіри глядача. Тому що дуже багато є людей, які компрометують цю сферу діяльності. Не зовсім правдивою інформацією, підігрування тим чи іншим, не завжди об'єктивністю, яка би мала бути, і дотриманням загалом стандартів. І коли сюди приходять люди не з нашого середовища, які мають авторитет в певних сферах, вони таким чином додають і журналістиці, і цій сфері, в якій вони є, оцього авторитету. І я насправді дуже вдячна, що такі люди, як Сергій Різник, як отець Юстин, чия програма в нас також є, на жаль, він сьогодні не міг бути з нами тут, але передавав нам всі вітання, вони до нас долучилися. Вони є також нашою такою, знаєте, опорою. В програмі «Правова революція» ми пішли достатньо нестандартними шляхами. Зокрема, ми відмовилися знімати програму безпосередньо в традиційній студії для того, щоб, можливо, якось оновити. Ну так, у вас зовсім не традиційна для такого формату обстановка. Так, між іншим, це кабінет, у якому протягом багатьох років працював один з найвидатніших лідерів української державності Михайло Грушевський, коли він проживав у Львові безпосередньо за цим столом на фоні цих книг. Це, насправді, не просто так ми це місце обрали. Розкажи, ми обійшли багато музеїв. Так. Чи я це була ідея, чи це було спільне рішення вас? Це спільний пошук. Вчергове підкреслити роль Наталі, тому що я був вже згоден на будь-яке місце, певно, тому що я ніколи не уявляв, яка величезна робота за кадром ведеться. Так, я казав, та добре, давайте вже тут чи тут. А Наталя каже, ні, от коли ми зайшли, власне, в цей кабінет, і оператори всі погодили, що саме тут. І я би сказав, що... Мені здається, там навіть енергетика так, така. Дуже багато гостей відзначали потім, що кажуть, ви знаєте, ми такі речі говорили, що самі ніколи від себе не очікували. Тому, безумовно, що це відіграло важливу роль. І в плані цієї довіри, про яку ви згадали, Катя, от мені здається, що люди відчувають, що ми робимо щиро цю програму. В нас в тій самій мережі Facebook є матеріали, які перевищують понад 100 тисяч переглядів, понад 200 тисяч переглядів. Ми розуміємо, що це значна частина, якщо просто брати місто Львів, та це величезна частина цього міста. Тому ми мріємо насправді. Ми мріємо і працюємо над тим, аби ми були для глядачів
тим, кому вони можуть справді довіряти. З одного боку важко, а з іншого боку, ну ця ніша, вона також потрібна для глядача, який є і живе в регіоні. Люди, львів'яни, і ми в цьому переконалися, хочуть бачити те, що відбувається в них тут на місці. Вони хочуть бачити самих себе з телевізора. Вони хочуть бачити, як виглядає їхній депутат, який представляє їхній район, чи навіть вулицю банально в сесійній залі. Що він там говорить, як він виглядає, як він себе поводить. І ми своїми спецефірами, зокрема, сесії і обласної, і міської рад, львів'янам це даємо. Ми йдемо всередину, там влаштовуємо спецмайданчик, який дає нам можливість все транслювати наживо і показувати відразу це на нашому каналі. Ми намагаємося бути максимально близькими до нашого глядача. Саме тому ми дуже тісно співпрацюємо з нашою Facebook-аудиторією. Ми будемо лише це розвивати. Це прямий ефір. Це сучасний виклик телебачення. Враховуючи кількість платформ, де можна виходити в прямому ефірі, телебачення, яке цим нехтує, для мене, ну, це якщо не злочин проти глядача, то дуже наближено до того. Тому що всі зараз розуміють, що якщо ти можеш виходити в прямому ефірі, ти мусиш це робити. А чому прямий ефір добрий в першу чергу для глядача? Він дуже ризикований для нас, так, для журналістів, для менеджменту, для політиків. Але для глядача він добрий, тому що він правдивий. В прямому ефірі все відбувається так, як воно відбувається. І тому ми намагаємося максимально широко висвітлювати події от від початку до кінця. От наша правда – це прямий ефір. І звісно, що наш фактично традиційний випуск новин складається з сюжетів, які журналісти готують наперед. Але якщо ми маємо можливість і нагоду вімкнути те, що відбувається зараз і тепер наживо, так як, до прикладу, вчора це випадку з блокуванням концерту Ірини Білик, де наша знімальна група працювала, і нам там вдалося зайти в гримерку до неї, почути ці її слова, як вона таки називає Росію агресором. Тобто це все відбувалось наживо, ми відразу це показували нашому глядачу і були в цьому перші. Все тільки починається, тому що насправді рік тому, коли тут майже нічого не було, було складно стартувати, було складно все починати з нуля. Зараз ми вже маємо певний фундамент, ми вже стоїмо на ногах, міцно, не міцно, але якось стоїмо на цих ногах, тому ми хочемо далі розвиватися, ми далі, як я вже казав, хочемо розвивати наші прямоефірні ідеї. В нас в цілях створити додаток для наших глядачів, який буде не лише можливістю глядачу дивитися наш ефір, а й можливістю формувати цей ефір. Тому що я переконаний, що телебачення, ми вже про це говорили в цій студії, воно перероджується і воно має бути платформою. Тому що мені здається, що просто глядачу давати інформацію, ну це не цікаво. Усі, хто нас дивиться, вони хочуть приймати участь, вони також мають певні проблеми, і лише в момент цієї проблеми вони можуть нам одразу скидувати це відео. Так, це один з планів. Дуже для нас амбітна мрія. От я хочу назвати її поки що мрією, так? Хоча це запланована мрія. Знаючи тебе, наші мрії всі спілюються. Суспільно-політичне велике розмовне шоу, так, яке буде відбуватися наприкінці тижня та буде підсумовувати усі важливі події, які відбуваються у місті, у регіоні та загалом країні. Дуже хочеться вірити, мені незручно завжди так говорити, але тим не менше, ми хочемо зробити те, чого до цього до нас у Львові не робили. Не буду приховувати, ми беремо приклад з того, як такі подібні проекти роблять у столиці. Їх, як правило, роблять не в маленьких студіях, а в великих павільйонах, де є можливість прийти глядачам, де глядачі можуть голосувати, де можуть висловлювати свою думку. Я щоразу радію кожній людині, яка довіряє нам і приходить сюди працювати. Ми зібрали тут людей, професіоналів в цій сфері журналістики з цілого Львова. До нас доєднуються люди з інших телеканалів, і мені приємно, що вони ризикують і йдуть до нас. І я маю бажання, щоб за цей наступний рік, тому що будемо міряти це такими відрізками і далі відзначати річниці саме оновленого НТА, ми були ще в більших масштабах, ми мали ще більш потужнішу команду, ми мали нові проекти, нові студії і отримували задоволення від того, що ми робимо. Цей рік справді був для нас дуже складним, він був дуже динамічним. Ми оновили наші логотипи, ми оновили наше наповнення, але ми залишили той старий кістяк хороших професійних журналістів, які прагнуть щодня ставати кращими у своїх сюжетах і щодня доносити вам першим усе і найкраще. Наша найбільша цінність – це наші глядачі. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими оновленнями та новинами на нашій сторінці у Facebook та Instagram.
Дивіться нас щодня о 19-й у наших підсумкових новинах, в четвер у розслідувальних проєктах. Слідкуйте за усіма нашими проєктами і залишайтеся з нами.